Вітаю вас в ефірі телеканалу «ІнТБ», програма «Про важливе». І сьогодні у нашій студії Ірина Вакалюк, представник благодійного фонду «Майбутнє сиріт», координатор програми «Запросити дитину з інтернату на свята у родину». І не тільки на свята, але й на канікули, і не тільки на великодні свята, так, але й на різдвяні. Так? Ірино, вітаю вас. Не вперше ви у нас в студії, і не вперше говоритимемо про цю акцію, про цю програму, які особливості цього року. Дякую за запрошення. Ну, дивіться, насправді якихось таких особливостей цього року ми не дуже змінювали або вносили, оскільки вже наші жителі міста, і не тільки жителі міста, вже більш проінформовані про таку програму саму, тому ми не хотіли, знаєте, десь якісь зміни робити, оскільки це може, ну, багато вже різних питань. Так, вже орієнтується щодо чого. Єдиний момент, оскільки сама назва програми звучить «Запроси дитину на свята у родину», ми ще додали «Запроси дитину на свята канікули у родину». Тому що ми спостерігаємо, що насправді більшості людей, навіть якщо вони беруть на свята, ну, наприклад, на Різдво вони брали, і воно поєднується з зимовими канікулами в діток, що є, в принципі, доволі і добре для самої дитини, тому що вона має можливість погостювати поза межами таких святкових днів, і крім того, побачити звичайний побут життєдіяльності тої чи іншої родини, і побачити, як їхній цей побут минає, що, в принципі, радує. Тому ми от такий момент орієнтуємо людей саме на два варіанти. Навіть цього року ми планували запустити таких два етапи. Перший етап – це жителі мають можливість взяти на весняні канікули, які якраз почалися з 23 березня по 31 березня. Ну і другий варіант, кому, наприклад, не виходить в ці дні, запросити саме на Великодні свята, які якраз вже у нас вже з 28 квітня у нас буде Великдень, але це можна вже, звичайно, і з 26-го, це вже п'ятниця, так, Великодня, чи це навіть може бути і та сама субота, щоб вже побачити сам процес, так далі. Але наразі у нас активно люди реєструються більше на Великодні свята. Ми розуміємо, що це для людей, можливо, на канікули не виходить. Хоча канікули в таких діток аналогічно співпадають з їхніми, з канікулами біологічних дітей. От що є так само великим плюсом. Ми ці всі моменти бачимо, співставляємо. Але, знову ж таки, право вибору дає можливість, як люди хочуть, тому що повністю їхня заслуга і робота, яка пророблюється завдяки сім'ї, яка готова взяти дитинку, яка готує пакет документів. Я, ну, все-таки власне, наголошую. Щодо пакету документів, якою має бути сім'я, яка виявить ініціативу взяти до себе дитину з інтернату? Які це діти, якого віку, хто може стати учасниками, як з одної сторони, так і з другої, учасниками програми? Можливо, вони всі орієнтуються. Давайте нагадаємо нашим глядачам. Дивіться, участь в програмі може взяти будь-яка сім'я, яка виявила бажання. Ну, можу тут навіть зазначити, що не може бути і неповна сім'я, як ми зазвичай так само. Ну, у нас традиційно так би хотілося, але по можливості це може бути і неповна сім'я. Єдиний момент, що їм потрібно буде підготувати документи, тобто це обов'язково, це що двоє членів сім'ї не є на обліку, не перебувають в психіатра-нарколога, довідка про відсутність судимості чи наявності судимості. Ну і третій момент – це вони роблять акт обстеження житлово-побутових умов, яку здійснює служба у справах дітей по місцю проживання або реєстрації даної сім'ї. Тому, в принципі, так як ми і робимо цю програму спільно з ними, за їхньої участі підтримки, тому що якраз на основі цього акту обстеження житлово-побутових умов, ну, є так звані висновки, чи може та сім'я взяти участь в такій програмі. Хоча, ну, як практика показує, всі сім'ї, вони є соціально здорові, жодних випадків не було, ніяких якихось таких моментів чи протиріч. Практично ми жодній сім'ї не дали відмову. Навпаки, все наладилося так, як воно повинно бути, і діти гостювали в цих сім'ях. Далі, участь в програмі беруть дітки віком від 6 років до 17 років, тобто це вже шкільного такого віку. Перед самими вже от святами, перед самою програмою з дітьми проводиться індивідуальна робота, тобто це як і психолог, соціальний працівник, так як і від нашого фонду, тобто це безпосередньо я є координатор цієї програми, де діти дають згоду, більше їм деталі раніше про саму програму, вони вже володіють інформацією. І от саме на основі їхнього бажання згоди, тобто ми розуміємо це, приймається рішення, і ми записуємо цю дитину, чи вона хоче брати участь в програмі. Чи всі діти погоджуються на участь у програмі? Якщо не погоджуються, то у зв'язку із чим? І, власне, програма, вона покликана, напевно, показати дітям життя з іншого боку інтернату, так? От яким чином, на що звертають увагу, що ця програма дає, який досвід діткам, які не мали його в стінах закладу, де вони виховуються?
В першу чергу мета цієї програми – це подарувати дитині увагу, турботу, так само познайомити із великодніми традиціями, святкування тих самих великодніх свят або іншими словами тих самих різдвяних свят. Ну і крім того, це створити таку позитивну атмосферу, цікаве проведення часу поза межами інтернатного закладу. Для дітей, в першу чергу, я хочу сказати, що це є позитивний досвід. В більшості з них є минулий травматичний досвід, який може спрацьовувати. Але загалом ми можемо сказати, що ця програма, вона змінює взагалі світогляд дитини. Вони по-новому починають, вони бачать, яка це є модель сім'ї, тому що рано чи пізно їм створити свої сім'ї. Вони вийдуть в доросле життя, і коли не мати якихось таких уявлень, бачить, навіть елементарне, обов'язки, так, в родині, чи там в сім'ї, хто що виконує, чи як там святкові дні минають, так, ну, в них немає цього до кінця, скажімо так, воно є якесь певне загальне уявлення, в кожному по-різному, такого може бути спотворне якесь, так, в зв'язку з тими чи іншими подіями, і загалом немає. От тут є можливість показати, так, зокрема, дитині. Ну, і крім того, я би сказала, як налагодити комунікацію з дитиною. Як показує практика, в більшості сімей вони підтримують стосунки по завершенні програми з тою дитиною. І ті самі сім'ї, які брали от буквально на зараз на Різдво, вони аналогічно не проти. Вони підтримують від Різдва до Великодня зв'язок з дитиною, і вони знову не проти її взяти, тобто в свою сім'ю, стосунки налагодилися, все добре. І ми, в свою чергу, надаємо перевагу якраз саме таким сім'ям, які вже раз встановили, попробували, і ми цю дитину не перекидаємо на іншу сім'ю. Хіба в тих випадках, коли справді сім'я не має змоги, або бувають різні ситуації, перед цим, звичайно, в першу чергу, як також їм є привілегія, з ними узгоджується цей момент. Якщо вони не проти, то без проблем. З якими враженнями діти приходять? Що для них стає, можливо, такими відкриттями? Однозначно з позитивними враженнями. Я коли навіть буквально заходжу там в заклад, не буду казати який, вони знають, що, в принципі, які ми програми реалізуємо. І вони вже, а я піду, а мене зараз, от буквально, особливо дітки там з нашого, ну добре, я скажу, з Тернопільського дитячого будинку, а мене візьмуть, я хочу в сім'ю, і всі хочуть сім'ю. Тобто вони вже очікують і запитують. Я кажу, так, звичайно, тобто обов'язково, кажу, ну, дитина, вони, по-перше, вже і перед тим давали згоду, вони хочуть. Які враження, я скажу, що в кожного різні, тому що такого, хтось кудись їздить на екскурсію, вони ходять по гостях, гостюють, так, вони там кошики наряджають, вони там яйця крашуть зовсім в іншому форматі, як це було, так? Вони просто проводять час в колі сімейному, грають ігри, дивляться там якийсь телевізор, їм дозволяють більше дивитися там телевізор. Ну, буденність, звичайна буденність, яка для нас може бути звичною, для них це щось таке як свято, це щось нове. Так, вони пробують, тому що вони відчувають хороше ставлення зі сторони цієї сім'ї, усіх членів сім'ї, тому що це є, ну, робиться велика робота для того, що налаштовується цю сім'ю, щоб всі були готові, члени. Хтось не хоче, чоловік хоче, дружина хоче, ми розуміємо, що це для дитина може відчути. Ми хочемо, ну, на цей період, нехай на цих 4 дні, хочеться створити позитивну атмосферу для дитини, так, щоб їй було комфортно. Період це узгоджений завжди, це виключно 4 дні, чи він може змінюватися? Це дуже індивідуально. У мене є сім'я, яка брала на 3 дні. І суто, є такі, що брали на тиждень. Були такі, що одразу на 2 тижні брали. Хоча я їм перед цим кажу, ну слухайте, ну вони заяву там пишуть, знаєте, згідно цей до якогось певного періоду. Як для вас буде, якщо б якісь труднощі? Але ми стараємося, от в процесі, коли вже сім'я взяла дитину, супроводжувати. Йде супровід, йдуть консультації, залишаються всі контакти. Є різні моменти. Є, наприклад, що там діти мають не переносять там, ну навіть не то, що не переносять, не люблять деяку їжу. І в процесі це наголошую тим самим сім'ям. Є моменти, коли там дитина може щось там не вміти чи не розуміти, от такі загальні. Але момент телефону, як я кажу, гарячу лінію, він в будь-який момент. Були, коли хворіли дітки і повідомляли, що дитину чи можна, чи не можна там завести до свого там дитячого там педіатра, так, щоб він подивився щось там з дитиною, які моменти, що до чого. Ну, от буквально по-різному. Але дякувати Богу, кажу, в нас якихось таких фас-мажорних обставин не було. Всі задоволені, всі вертаються. І що саме для нас є, мабуть, найбільш цінним, те, що ці сім'ї продовжують підтримувати зв'язок. Є сім'я, яка, можливо, навіть на наступний раз не може взяти з різних причин, але вона продовжує зв'язок. І дитина вже пізнає новий досвід, для себе щось нове відкриває завдяки тому, що є там тьотя Наталя, яка не байдужа, чи там тьотя Катя, так?
І вони там цікавляться, як в неї справи, що ти в школі робила і так далі. Я вже мовчу там, звичайно, що за різні гостинці, які може сім'я передати, планшети, хто може вернутися. Хоча матеріальна сторона, я завжди націлюю сім'ю, щоб це вони, ну, старалися мінімально, тому що діти, ну, насправді це все мають. Але є такі, що хочуть дехто кому контактувати, більше за те, вони там телефон купляють дитині. Та, звичайний, простий. Ну, отака ситуація. Сім'ям, які захочуть от вперше взяти участь у програмі, мабуть, варто звернути увагу на те, що немає конкретних вимог до і часових рамок, і, власне, того, чим дитина займатиметься, її розкладу, напевно. Так, кожен так, формулює так. собі так, індивідуально. Хочуть кудись їдуть, угу. хочуть вдома, так, от такі, так, такі так, речі. Так. Що найчастіше вибирають? Чи їздять насправді з дітками кудись в іншій області, чи що би, можливо, діти хотіли побачити з того, що вони не мають можливості отак зробити? Ну, у нас, наприклад, якщо сім'я поза межами от міста Тернополя, тому що багато сімей переважно з районів, так, це може бути Чортків у нас були, це у нас був і Шумськ, це в нас і Березовиця, наприклад, і так далі. То, наприклад, ці сім'ї, вони виїжджають в Тернопіль, там, ну, от буквально буду говорити, наприклад, про Різдво, це не на Ялинку, так, на Шопку нашу виїжджають, по ті самі Подоляни їдуть, в кінотеатр ходять, так, на ті самі каток ходять. Різні такі розважальні програми, Мадагаскар аналогічно. Вони, ну, тобто, вони кожен, хто собі що подобає і хто на що має можливості. Так, так. Так. Знаємо, ваш фонд організовує і інші програми для дітей. Це мають на меті вони адаптацію так, в суспільстві дітей. І є свято іменинника, про яке ми ще з вами не говорили, що воно собою являє, угу. чим люди небайдужі можуть, власне, угу. допомогти. Ми довго думали так над цією програмою, якраз від серця до серця свято іменинника. Але вже буквально другий рік поспіль ми активно ініціюємо її за допомогою підтримки волонтерів. Суть в чому полягає, що маємо іменинників, які народилися в тому чи іншому місяці, так, наприклад. І будь-яка людина, яка виявить бажання зробити якийсь сюрприз для дитини, тому що ми знаємо, що зазвичай в інтернатних закладах дитина не має змоги відсвяткувати свій день народження так, як би вона хотіла. І нема можливості отримати бажаного подаруночка, який би дитина хотіла. Та, там, знаєте, це щось мені, можливо, зараз перегукується з Миколаївна, хтось пише листи, якщо хоче отримати. Зазвичай батьки стараються дитині це, як то кажуть, купити, так, щоб Миколай приніс. Аналогічно з днем народженням. Вони багато про що мріють. Вони хочуть так само мати різні там елементарні речі, чи це годинник, чи це лялька, чи це дівчатка косметка. Я вже так згадую, хлопці хочуть годинники там якісь мати звичайні. Ми оці такі списочки беремо з цих закладів. Ми беремо 6 закладів в цьому році по нашій області. Точніше, діток з цих 6 закладів. Аналогічно вік від 1 класу по 11 клас. І на основі їхніх хобі, на основі їхніх бажань і мрій, які хочуть не отримати. Волонтери, коли вже читають і бачать, що є кількість дітей, дехто хоче, наприклад, для однієї дитини підготувати подарунок купити, дехто хоче для двох. Ну, зазвичай у нас є така практика, що один волонтер, значить, ми йому скидаємо інформацію про по одній дитині, і якщо в нього є змога, він сам їде, він вітає. Є ще нас волонтери, вони там організовували і кафе ходили, і торт. Тобто всі атрибути святкування дня народження для дитини, щоб дитина відчула оце свято, те вона і організовують. За що ми дуже вдячні, знову ж таки, нашим місцевим, я би сказала, благодійникам таким. Є в нас, наприклад, одна така пані Тетяна з Бельгії, мушу просто про неї згадати, тому що це було більше як за її ініціативи. Вона почала опікуватися одним закладом Новосільської школи-інтернату, і вона вирішила, що вона буде кожній дитині, там їх буквально було 12 чоловік, якийсь подаруночок. І ми так надихнулися, скажімо так, як її оцієї ініціативи, і вона передає з Бельгії, кожній дитині підбирає. Який вік, вона знає ріст, ці всі моменти, якщо потрібно, і розмір ноги, і так далі, фотографія кидається дитині, цій людині, вона підбирає, вона звідти передає, тобто в цьому закладу, для тої дитинки. Це дуже індивідуально, підписує відкритку, пакет і так далі, що дуже так само радує. Тут в Тернополі ми намагаємося серед наших жителів аналогічно поширюємо і вже більш індивідуальному порядку даємо, тому що ви самі розумієте, інформація теж є конфіденційна, тому що там є і дата, і рік народження, звідки дитина. І людина по своїй можливості, навіть і що може, вона тоді готує якісь такі подарунки. Куди звертатися? От маєте можливість так. заанонсувати. Звертаємося в фонд «Майбутній сиріт», місто Тернопіль, або по вулиці Чумацька, 37. Можна телефонувати на контакти нашого благодійного фонду, або завітати на соціальні мережі. Це Інстаграм, це Фейсбук, це так само маємо і сайт «Майбутній сиріт». Просто, ну, все доступно.
можна дізнатися особливості і свята іменинника, і програми «Запроси дитину на свята у родину». Ну і інші програми, які люди би хотіли долучитися або вважають за потрібне, то звичайно. Ми відкриті і раді допомогти. Так само десь якоюсь консультацією, так, інформацією про те, ну, про ті чи інші програми. Тобто ми даємо вибір людям. Знаєте, в нас немає якогось такого, я би сказала, насильницького спілкування, насильницького якогось такого впливу, у нас не насильницьке. Ми пропонуємо, які є можливості. Хтось хоче волонтерством допомогти, можна і безматеріально, можна увагою. Це те саме наставництво, про яке я вже так говорю. І ну, людина вибирає свій час, свої ресурси і тоді вже приймає рішення. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Іриною Вакалюк, представником благодійного фонду «Майбутнє сиріт», координатором програми «Запроси дитину» з інтернату на свята у родину. До зустрічі на телеканалі «Інтеба».